Так. Задача знищити ворога. Приходять завдані цілі, ми накриваємо завдані цілі, та й все, вся задача. Не страшно? Ну, звісно, що ні, якби страшно було, то б не було. Не були б тут. Продвигаємося, витисняємо ворога з наших територій. Це вже є прямий доказ, що в нас і злагодження є, і на навики. Вже 8 років воюємо, як не є. Налаштовані виїхати, виконати бойове завдання і приїхати назад, щоб всі з цілим розрахунком, щоб все було добре. Незмінний бойовий. Ну що? А ну розкажіть, що воно? А відчуття? Незмінний бойовий. На базі. Так, ставте сюди.